Вітаю вас. На Чорноморському узбережжі почали встановлювати сітки від медуз. Така інформація з'являлась протягом липня у засобах масової інформації, зокрема у «Новому дні» і «Пік». Так, цього року плавають медузи не лише у Чорному морі, а й у Азовському. Тож, чи норма це, чи аномалія, говоритимемо сьогодні із гостею теми дня. До нас завітала Дар'я Королєсова. Це молодша наукова співробітниця Чорноморського біосферного заповідника, яка займається вивченням біорізноманіття моря. Вітаю вас. Вітаю в нашій вас. Студії. Дар'я, скажіть, будь ласка, то сітки встановлюють, бо побільшало медуз? Ні. Спеціалісти вважають, що кількість медуз не збільшується, але вони за якихось умов, за якихось причин скупчуються біля берегів. Взагалі такі скупчення, вони характерні, але цього року чомусь вони трохи раніше, ніж це буває частіше за все, і тому вони заважають сезону туристичному, купальному. А якби вони скупчилися у тій же кількості, але десь у вересні або наприкінці серпня, просто цього б ніхто не помітив. І як кожного року це пройшло повз інтерес мас-медіа та місцевих жителів. Тож зріст чисельності залежить саме від температури? Так, чисельність може підвищуватися через підвищення температури, але ті медузи, які зараз підходять до берега, вони не вивелись цього року через якусь там високу температуру. Вони просто у цей момент скупчились тут. Чому? Скоріш за все, через якісь зміни у течіях. Адже медузи не мають змоги активно плавати. Їх здебільшого приносить течіями або штормами, або прибійними течіями. І тому саме тут зараз стало їх так багато, не через якісь температурні аномалії. Хоча взагалі через підвищення температури моря може збільшуватися їх чисельність, але це довгий процес, адже вони розмножуються не тут і зараз, вони розмножуються протягом року, це певні сезони, певні етапи їх життя, вони мають лічинки, вони не виводяться одразу такими, як ми їх бачимо, великими і красивими. Ті медузи, які нас жалять, і яких ми так боїмось, їм приблизно 3-4 роки, не менше. Вони мають десь зрости. Тому, якщо казати про Чорне море, то ці скупчення характерні, просто цього року вони чомусь трошки раніше відбулися. А от в Азовському морі все дещо інакше, бо десь з 70-80-х років солоність Азовського моря була занижена, дуже низька, десь біля 10 проміле, що не є добре для медуз, вони не люблять, вони справжні морські жителі. А зараз по різним причинам не зовсім зрозуміло, дехто це пов'язує з потеплінням, дехто зі зміною стоку річок. Солоність Азовського моря підвищилась, і тому наші чорноморські медузи, розмножуючись у нас, заходять тепер з великою радістю в Азовське море, щоб там попоїсти недоїдений планктон і потім, можливо, повернутися до нас. Хоча оті, які вже досягли берега, вони приречені і, скоріш за все, вони нікуди не відійдуть, бо активно плавати проти течії, проти прибою вони не можуть. Тобто ті, яких вже принесло на берег, які лякають відпочиваючих, вони, скоріш за все, загинуть на протязі декількох тижнів отут, на березі. Торік Чорне море вже наприкінці літа, у серпні, нагадувало майже жилеподібну таку речовину. От звідки вони прибувають, як зароджуються? Це характерно, але просто ми, люди, звикли виміряти все своїми мірками часу. Так, для нас 10 років тому це дуже давно, а якщо 20, то це взагалі ніколи такого не було. Але відомо, що у 80-х роках описані картини, коли, наприклад, Одеський залив повністю був наче желе заповнений цими желеподібними істотами. У Каркінітській затоці, яка майже відкрита до моря, тим не менш, були такі скупчення дуже великі ще у 60-х роках. Тобто їх описують з певною періодичністю. А що є понаднормовою кількістю?
Розумієте, дуже важко сказати щодо медуз, адже їх біологія і взагалі їх розповсюдження вивчені достатньо слабо. Тому оці понад такі нормові скупчення, вони такі локальні, це не є зріст чисельності у всьому морі. Це просто локально десь так сталося, скоріш за все, така течія або такий шторм стався десь і виніс сюди. Бо Чорне море, воно закрите і в ньому такі циклонічні течії дуже складні, які після шторму або просто через зміну якогось там берега, або просто через зміну течії, вони просто приносять у це конкретне місце таку кількість медуз. От як ви вже зазначили, медузи, яких ми боїмось, от вони розлякують відпочивальників, а от яка користь від них є? По-перше, вони поїдають фітопланктон і зоопланктон. Як нам всім відомо, цвітіння води – це є дуже негативне явище, а воно, на жаль, зараз стається і в морі, не лише у річці. Після того, як катастрофічно зменшився сток Дніпра та інших річок, що впадають у Чорне море через людську діяльність, почалися такі спалахи токсичних, в тому числі, водоростей, мікроводоростей. То ці водорості, медузи, можуть ними харчуватися. Це користь для екосистеми. А для людини, є декілька варіантів використання, які ще у Радянському Союзі пропонувалися, але, наскільки знаю, жодне з них так і не відбулося. Навіть, окрім того, що їх використовують у їжу, наприклад, у Китаї, там і, може, намагаються у нас щось зробити, а до того ж пропонувалося використовувати їх у будівництві, додаючи їх слиз до сумішей будівельних, бо він якось там дуже добре їх скріплює і робить дуже якісь там такі тверді матеріали. Але, мабуть, через те, що це нерентабельно їх добувати у такій кількості, так ця ідея якось залишилась. Але все можливо. Якщо поговорити про шкоду від медуз, оцей слиз, він отруйний, він серйозної шкоди може завдати? Здоровій дорослій людині їх отрута, називаємо це так, бо це майже так і є, не може принести якогось значної шкоди. Але ми ніколи не можемо знати, у кого є алергія, у кого... Тобто, звісно, коли попадає на слизисти, то це... опік. Він не має загрози для життя, але нічого приємного в цьому немає. У них не сам слиз несе цю небезпеку, у них у деяких органах, це саме у корнерота, є такі клітини стрикальні, які при контакті з будь-якою перешкодою вистрілюють такими маленькими дротиками, можна так сказати, маленькими. І от на них є така подразнююча речовина. Це не зовсім отрута, але подразнююча речовина. І як на кожну речовину, у когось немає жодної реакції, і просто це неприємно. А хтось може мати опік, покраснення, печіння. Але це все проходить досить швидко. Тобто, загрози життю хіба що дуже маленьким діткам або людям, які мають якісь захворювання шкіри або тяжкі алергії, то для них вони, можливо, мають якусь справжню шкоду, якусь небезпеку несуть реально. Але ж медузи бувають різних видів. У нас лише корнерот водиться, чи ж інші? Є отруйні, справді отруйні, які зашкодять? У нас водиться медуз, які всі називають медузами, лише два види – корнерот та аурелія, вухата медуза. Але ще є такі маленькі-маленькі родичі гідри, всім відомої річкової, гідроїдні медузи, але вони зовсім малесенькі, їх майже, окрім спеціалістів, мабуть, ніхто про них і не знає. Єдиний вид, який у нас хоч якусь небезпеку несе, це коренерот. Інших в нас немає. Так, звісно, у світі всім багатьом відомі, мабуть, португальський кораблик, який може вбивати справді людину там за декілька секунд. Є куба-медуза, яка дуже маленька, але контакт з нею несе майже 100%
летальні наслідки, але в нас, на наше щастя, таких видів немає. От відпочиваючи на морі, бачили, часто діти в основному виносять медузи із моря на берег, на пляж. І ну, там вони гинуть, тануть просто на сонці. Так? А чи може це якось допомогти зменшити чисельність у морі? Чи ж це на не впливає? На чисельність у морі це ніяк не вплине. Бо ж я вам вже сказала, що ті медузи, які досягли оцього берега, досягли того місця, де вони вже майже у нас в руках, у відпочиваючих руках, вони вже приречені, вони не повернуться до моря, скоріш за все, вони загинуть саме тут. Тобто загинуть вони в морі, чи коли діти їх винесуть на берег. Тобто вони вже не мають функції розмноження, ті, які вони, понад берегом плавають? Вони, скоріш за все, ні-ні, їх могло принести і не тому, що вони там вже старі чи хворі, не тому, просто тому, що була така течія, чи був такий шторм, чи були такі умови. Але вони не зможуть вже подолати оці прибійні течії, от волни. Так, спробуйте йти проти хвилі. Да? Це досить важко. А медузі ще важче, бо вона дуже неактивно плаває. А Аурелія взагалі не плаває активно. Вона є представником планктону, тобто вона взагалі пливе туди, куди її несе. Корнерот трошки може пливти туди, куди треба йому, але тільки у дуже спокійній воді. Тобто ті, які вже попали у прибійну зону, вони, скоріш за все, загинуть хоч в воді, хоч їх винесуть. Так це просто буде трошки швидше. Тобто на зріст чисельності не вплине. На чисельності ніяк не вплине. А чи вплине той факт, з якого я почала власне передачу, встановлення сіток від медуз? Це може бути, якщо ці сітки встановлені з розумом, скажімо так, якщо хтось подивився дійсно звідки, якою течією цих медуз сюди занесло, і на шляху цієї течії поставили сітку, то це може зменшити чисельність саме у цій конкретній точці для того, щоб відпочиваючі могли купатися. Але навряд чи це вплине якось на їх чисельність у морі, проте тут треба дивитись, наскільки це встановлення законне і наскільки воно не заважає іншим видам. Наприклад, дельфінам, які заходять, ну, припустимо, в Азовському морі це може не так актуально там на Арабатській стрілці, але у нас, наприклад, якщо казати про там залізний порт, наприклад, ну, в цьому році нема там нібито такої проблеми. Але якщо треба дивитись на інші види, бо це може створити перешкоду не тільки для медуз, а для риби, які хочуть зайти на нерест або вийти з нересту, для дельфінів, які за цією рибою йдуть, то тут треба оцінювати плюси і мінуси. От як борються із медузами у селищі Лазурному, ми поговорили телефоном із Сергієм Бєліком, лазурнимським селищним головою. Давайте послухаємо, як він розповів нам. У порівнянні з минулими роками, в цьому році, слава Богу, ми маємо трішки менше, але все ж таки вони є. Їх кількість залежить від теплоти води і течій, які є в морі. І від них і залежить більше їх чи менше. Але в цьому році якось їх порівняно з минулим декілька разів, певно, менше. З ними боротися, в принципі, неможливо. І встановлення сіток, які пробували встановити в селищі там підприємці, аби зробити частинку моря без медуз, потерпіли фіаско, тому що її не стримати сітками. Вона, якщо її розірвати на частинки медузу, то вона потім перероджується і пропорційно тим розірваним частинкам стає стільки ж маленьких медуз. Тобто це не вихід виловлювати їх сітками. Але у нас придумали більш цікаве застосування цим медузам. Коли всі їх бояться, то ми їх їмо. Тому що в Лазурному це місце, де можна скуштувати салати з медуз. Дарі, а у медузи є поживні, якісь корисні для людини речовини? Звісно, поживні безумовно є. Проблема в тому, що в ній дуже багато води, там більше 99% її тіла – це вода. А інша частина, так, звісно, там є білки. Якщо це морська істота, то окрім білків є мінерали, зокрема, можливо, є якась частина йоду, солі морські, тобто так, є поживні, але я не знаю, скільки треба медуз, щоб ну, зробити салат. Мабуть, медузи там в якості спеції виступають. Але так, безумовно, колись намагалися з них робити
корм висококалорійний для худоби. Але теж це ж чомусь не стало таким якимось промисловим застосуванням, мабуть, через те, що їх насправді нерентабельно добувати. І їх потрібна дуже велика кількість, щоб з них якісь поживні речовини вийняти. А от також Сергій Якович зазначив те, що медузи діляться. От якщо розірвати медузу, то вони відроджуються. От наскільки це відповідає дійсності? Це зовсім не відповідає дійсності, бо у Аурелії, у Коренерота дуже складний життєвий цикл. Для того, щоб з'явилася нова медузка, має відбутися статевий процес, має утворитися яйце, з якого потім з'явиться личинка, яка зовсім не схожа на медузу, а схожа на такий поліпчик маленький, на Аурелію, вибачте, на Актінію або на Гідру. І потім лише через певний час з'являться маленькі медузи. А коли вона розривається на частини, вона просто може ще деякий час, ці частини можуть існувати, можуть жити, бо дихає вона усією поверхнею тіла. Рота в неї як такого нема, у неї є декілька отворів, куди може вона приймати зоопланктон. Тобто якісь частини можуть ще доволі довго жити, але вони вже ніколи не зможуть розмножуватись і не покинуть оце місце, де вона травмувалася. Але ще довго можуть вражати людей своїми стрикальними клітинами. Бо клітини ці ще досить довго залишаються живі, але розмножуватись так вони не можуть. А сітками, можливо, справді їх не вдалося затримати, якщо була така течія, що розривала ці медузи об сітки, це, звичайно, можливо. Якщо приносило ці шматки туди ж на пляж, то відпочивальнику, мабуть, все одно, чи там ціла медуза плаває, чи тільки щупальце, це неприємно в будь-якому разі. Можливо, менші сітки треба ставити з меншою ячією, не знаю. Якось залежить колір медуз, адже ж ми бачимо різнокольорові медузи, від їх рівня небезпеки для людини, чи вони від цього більш отруйні, чи ні. От що означає колір, від чого він береться? Нема таких однозначних даних, але є такі думки у спеціалістів, що колір медузи залежить здебільшого від того, чим саме вона харчується. Водорості та планктон, яким вона харчується, може бути різного забарвлення. І відкладається тоді пігмент у їх тілі, і вони можуть бути більш рожевими, більш коричневими, більш фіолетовими, бо у нас є червоні водорості, які можуть надавати як коричневе, так і фіолетове забарвлення. А маленькі медузи, якщо придивитись коли-небудь, маленькі коренероти, вони майже завжди або білі, або голубенькі. Тобто, мабуть, це їх така первісне забарвлення. А от їх небезпека для людини не залежить від кольору. Єдине, що у більшої медузи більша кількість цих клітин, а більші медузи мають частіше за все більш інтенсивне забарвлення, більші за розміром. Тобто треба боятися великих, а не яскравих. Якщо це багаторічні організми, то вони десь же зимують. Ми їх не бачимо взимку, восени, там навесні. Де вони плавають? Дуже мало таких досліджень, дуже мало, бо це дуже складно взимку досліджувати море, тим більше такі організми, як медузи. Але є трошки даних від наших кримських колег, які ще в 10-13 роках намагались досліджувати. Так, вони зимують отакими також скупченнями на відстані 1,5-2 кілометри від берега, просто у воді, яка у Чорному морі не замерзає, як ми знаємо, на таких великих відстанях. Вони зимують от такими островами, скажімо, скупченнями такими медуз. А потім їх течіями весінніми починає там вже розносити ближче до берегів, бо ближче до берегів розвивається більше харчів для них. Якщо говорити про ці скупчення прибережні, от наскільки часто такі спалахи бувають, коли дуже багато медуз на узбережжі? Якщо казати про літературу, то я її подивилась, виходить десь раз у 20 років такі дуже значні, але в різних частинах.
Але якщо дивитись інтернет і повідомлення відпочивальників, то виходить так, що це де-небудь буває кожного року. Це було і в 17-му на Каркініті, це було і в 18-му у нас в Залізному порту. Тобто спеціалісти описують їх досить рідко. От приблизно виходить раз у 20 років, у 64-му, 75-му, от зараз. А відпочивальники попадають на такі скупчення просто через те, що вони опиняються у конкретній ситуації, і виходить, що де-небудь локальні, маленькі бувають кожного року. Тобто такі сплески раз у 20 років, а наскільки вони тривалі? Це протягом року? Так, це протягом року. Чи ж це протягом року, бо при березі вони загинуть у будь-якому разі, вони не відійдуть від берега, скоріш за все, ці медузи, які вже сюди припливли, вони вже звідси не відійдуть. Тобто це от було цього року, вони тут або вмерли ще у літній сезон, або замерзли, коли настала зима, і все. Ці особини, вони елімінувалися, їх більше немає. І потім через, правильно сказав голова, про температуру. Температура впливає на течії, тому температура впливає і на медуз. Адже від різниці температури води тут і там утворюються локальні течії. І от вони переносять так, якщо тут десь холодна течія, тут тепла, то вода починає циркулювати у певному напрямку і приносить нам медуз. Ну от підсумовуючи нашу розмову, все ж таки це нормально чи аномально, коли отак на узбережжі настільки багато медуз, що аж для Чорного моря це взагалі нормально, це так має бути. А з точки, якщо казати про Азов, то треба, це також нормально з точки зору медуз, але треба з'ясовувати, чому підвищується солоність. Медузи – це найменше зло, яке може бути наслідком підвищення солоності. Бо ми знаємо історії, зокрема, там Аральського моря, якого більше взагалі не існує, яке стало маленьким озером. Тобто тут треба стежити за станом загалом екосистеми моря. Ну, а медузи з Чорного моря тепер заходять у Азовське, бо їм там теж дуже подобається. Там є кормова база, там тепленько і солоненько тепер. Тобто це нормально, те, що вони заходять. А от те, що солоність підвищується, це треба стежити і думати над причинами цього. Я вам дякую за участь у нашому ефірі, за таку наукову інформацію. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили у темі дня із гостею, із Дарією Королєсовою, молодшою науковою співробітницею Чорноморського біосферного заповідника. Говорили ми про медузи, про те, наскільки їх багато або мало, у які роки, про сплески їх поширення і про відпочинок у нас на Чорному і Азовському морях. Зустрінемось ще у наступних випусках «Теми дня».